артилерійських та мінометних ударів ворога за добу зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини – Дворічна, Берестове, Піщане та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Берестове, Куп'янськ. Сьогодні о 7:20 у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджена будівля закладу освіти, без постраждалих. О 20:50 під мінометним обстрілом опинилося село Олександрівка Богодухівського району. Пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 13:45 у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу пошкоджено дах будинку, без потерпілих. О 9:50 під ворожим обстрілом опинився Куп'янськ. Внаслідок авіаудару по околицях міста осколкові поранення отримав 55-річний волонтер. Пошкоджено цивільний автомобіль. За добу українські захисники відбили 4 атаки противника в районі Табаївки.